Культура, да? Неособленная культура. Культура, которая не дает возможности двигаться, не дает возможности развиваться, закрывает ей лицо. В буквальном смысле приматывают кольцом к тому месту, где она находится. Так надо бить по-настоящему. Рядом с культурой находится человек в боксерских перчатках, который будет бить культуру. А может прямо на этой штуке нельзя написать, нет? А де дівчинка з циферками? Оголошення чергової сесії або оголошення чергової комісії. Ну, а я... Ні-ні-ні-ні. Дівчина з купальником, я не відмовлюсь, але... К сожалению, это то, что на самом деле происходит с нашей культурой сегодня в Херсоне. А лучше не знает, это я не знаю. Ну так кто стал мне звук, я не знаю. Ну конечно легко быть на месте человека, который стоит рядом с другим привязанным к стулу с закрытым лицом. Мою фотку хоть уберите. Ми підтримуємо культуру, ми підтримуємо тебе чи ні? Ми підтримуємо культуру. Ти тебе підтримуємо чи ні? А ну кажи, ми підтримуємо, ми за культуру. Ми розвиваємо культуру. Тобі приміщення треба. Ми все зробимо для культури. Ми для того ж вам і обрані. Ми делеговані вам і нам повноваження, щоб ми підтримували культуру. Я правильно говорю? А ну скажи. Я правильно говорю? Я ж за культуру. Ми розвиваємо спорт, ми розвиваємо тільки на підтримку культури. Культура – це наше все. Ми воюємо заради культури. А за що ще воювати? Це Черчилль казав. Правда? Культура, правда?